вся земля хвалу поет. Лишь Тебе наш чудный Бог. И во всей вселенной нет, кто б с Тобой сравниться смог. Ты превосходнее всего на свете, и нет подобного Тебе. Ты наш Господь, Ты царствуешь вовеки, превознесем Тебя в хвале. Небеса Тебе поют, святый, святый, земля Тебе поет, достоин Ты, все творение воздает Тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего. От престола Твоего течет поток живой воды, народа всей земли сияет свет Твоей любви. Своим присутствием покрой всю землю, пусть свет прольется в жизнь людей. Все народы преклонят поют хвалу Тебе. Небеса Тебе поют, святый, святый, вся земля Тебе поет, достоин Ты, все творение воздает Тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог Творец. Благослови Господа в это утро. Тебе поют, святый, святый, вся земля Тебе поет, достоин Ты, все творение воздает Тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего. Давайте воздамо всю славу нашему Господу, чудному, великому. Це слава нашому Господу. Вітаю вас, дорога церква. Я дуже радий бачити кожного з вас на цьому місці. Я вірю, що ми раді бачити один одного. І давайте ми повернемось один до одного і привітаємо. А також ми раді бачити тих людей, які завітали до нас вперше. А можливо, ви гості з іншої церкви. Можна побачити вашу руку? Ми дуже раді бачити вас, дуже раді бачити вас. Слава Богу за вас! І перед нашою молитвою я хотів би зачитати слово з Біблії. Всім нам відомо, це Івана 3,16. «Ібо так возлюбив Бог этот мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Взагалі, з цього місця Слова Божого можна черпати безкінечно різних відкриттів. Але сьогодні я хотів би виділити три речі, які Бог мені відкрив. Перше, що я хотів би сказати, Бог тебе любить. Бог тебе любить настільки, що віддав свого Сина на хрест ради тебе і мене. Думаєш, можливо, що тебе ніхто не любить, тобі давно ніхто не говорив цього, що тебе любить. Знай, тебе Бог любить. І любить тебе таким, як ти є. Друге, Бог допомагає.
Він на хрест взяв свої немочі, наші хвороби, наші проблеми. Можливо, ти сьогодні прийшов на це місце з якоюсь проблемою чи хворобою. Звернись до Нього. Він може тобі допомогти, Він може тебе зцілити, звільнити і вирішити любу твою чи мою проблему. І третє, це найосновніше, Бог прощає. Сьогодні Бог може тебе простити. Можливо, ти ніколи не каєвся. Сьогодні буде така можливість тебе покаятись. Можливо, в тебе завівся якийсь гріх всередині. Бог тебе може простити, тому що Він нас любить, Він нам допомагає і Він нас прощає. Давайте ми помолимось і запросимо такого чудового Бога на це місце, який нас любить, допомагає і прощає. Дорогий Батько Небесний, дякую тобі за твою любов, за те, що ти нас настільки полюбив, що віддав Сина свого на хрест. Дякую тобі, Боже, за цю любов. Дякую тобі за те, що ти нам допомагаєш, за те, що ти нас можеш простити. Я тебе дуже прошу, прийди на це місце ти. Торкнись кожного серця на цьому місці. Торкнись кожної людини на цьому місці. Перебувай сьогодні з нами ти. Благослови весь хід служіння. Все, що тут буде проходити, будь посеред нас, тому що ти наш Бог, а ми твої діти. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте прославимо нашого Господа. Господь достоїн слави. Будемо говорити: о Господь, наш Бог, ти потрібен нам. Славимо тебе, Господь, тільки ти один достоїн слави сьогодні. Потрібен нам, Господь, Господь, наш Бог, наш Бог, ти є той, ти є той, хто потрібен нам. Ла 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 ла. Ісус, Ісус, ти є той. Запалив, запалив серця вогнем. Ісус, Ісус, ти є той, хто запалив серця вогнем. Ла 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 ла. Ісус, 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 ти є той, хто запалив серця вогнем. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми як діти твої, Господь, радіємо перед тобою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми славимо тебе, бо немає такого батька, як ти. Ла-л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 а. Слава тобі, Господь. Ла-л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 а. Слава тобі, Господь. Вся слава і честь тобі. Ла-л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 а. Слава тобі, Господь. Славимо тебе! Немає такого, як ти, Господь. Наш Бог, який дає життя. Бог, в якому ми сьогодні так потребуємо Його. Ми так потребуємо нашого Господа, що час сказати: Господь,
Ми дякуємо тобі за те, що ти нас зробив однією сім'єю, за те, що ти, Господь, дав нам життя. Ми славимо тебе, Господь, і тільки тобі нехай буде вся слава і честь, Боже наш і Цар наш. Алілуя! Наш Господь, тільки ти один. Боже, вся слава лише тобі. Боже, вся слава лише тобі. Алілуя! Боже, вся слава лише тобі. Боже, вся слава, Боже, вся слава лише тобі. Ми славимо тебе, Господь! Славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Ми славимо тебе, славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Давай будемо ми славити Бога, бо Він гідний вали завжди, завжди. Ми знімаємо руки свої до небес, славимо Отця, бо нас поєднала в єдину сім'ю милість і любов Отця. Ми славимо тебе, славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Вся слава тобі. Славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Давай будемо ми плескати в долоні, щоби наша хвала стягнула небес. Бо так полюбив нас за те, що віддав синове життя, щоб ми вічно жили, хвалили Його, нашого Творця. Ми славимо тебе, славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Вся слава тобі, славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Боже, вся слава, Боже, вся слава, вся слава лише тобі. Голосно скажи Господу, Боже, вся слава лише тобі. Лише тобі. Боже, вся слава лише тобі. Боже, вся слава лише тобі. Славимо, ми славимо тебе. Славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця. Боже, вся слава, Боже, вся слава, вся слава лише тобі. Наш Бог. Боже, вся слава, вся слава лише тобі. Боже, вся слава, Боже, вся слава, вся слава лише тобі. Боже, вся слава, вся слава лише тобі. Алілуя, наш Бог великий, всемогутній, тобі вся слава, і ще голосніше, Господу, віддай хвалу, бо Він є життя наше, бо Він є достойний, наш Бог, в котором ми нуждаємося, наш Бог, к которому ми сьогодні прийшли, наш Бог, із которого всяке благословення, Он є істочник добра, Он є істочник міра,
И только в Нем можно найти утешение. Только в Нем можно найти прощение. Только в нашем Господе, только в Тебе, Иисус. Потому что Ты лучший друг, который никогда не предаст, который никогда не отвернется. Боже, мы хотим сказать Тебе, что мы нуждаемся только в Тебе. Больше всего мы нуждаемся только в Тебе. Никакой человек, Господь, не может заменить Тебя. Никакая идея, Господи, не может заменить Тебя. Ты Бог наш, Ты Творец, Ты Отец, который отдал за нас самое дорогое, что у Него было. Мы благодарим Тебя, Господь. Лишь в Тебе нуждаюсь я, лишь к Тебе стремлюсь. Только Ты мой Бог Иисус, только Ты Иисус. На Тебя похожим быть, так сильно я хочу. Ты мой лучший друг Иисус, только Ты Иисус, лишь в Тебе. Лишь в Тебе нуждаюсь я, лишь к Тебе стремлюсь. Только Ты мой Бог Иисус, только Ты Иисус. На Тебя похожим быть, так сильно я хочу. Ты мой лучший друг Иисус, только Ты Иисус. Ты изменил мою жизнь, наполнил светом мой дом, очистил, омыл, грехи все простил. Ты всегда со мной, освободил от беды, удалил суету, дал радости мир, любовью укрыл. Я тобой живу. Тебе нуждаюсь я, лишь к Тебе стремлюсь. Только Ты мой Бог Иисус, только Ты Иисус. На Тебя похожим быть, так сильно я хочу. Ты мой лучший друг Иисус, только Ты Иисус. Ты подарил мне покой, наполнил Духом Святым. Ты учишь меня, за руку ведешь, я не сверну с пути. Я восхищаюсь Тобой, лишь для Тебя я пою. Прекрасный Господь, Небесный Отец, я Тебя люблю. Лишь Тебе нуждаюсь я, лишь к Тебе стремлюсь. Только Ты мой Бог Иисус, только Ты Иисус. На Тебя похожим быть, так сильно я хочу. Ты мой лучший друг Иисус, только Ты Иисус, только Ты Иисус. Скажи Господу, только Ты. Только Ты Иисус, мой Бог, нам не нужен другой Господь. Только Ты Иисус, Ты один Бог наш. Только Ты Иисус, мой Бог, лишь Тебе нуждаюсь я, лишь Тебе стремлюсь. Только Ты мой Бог. Ты мой лучший друг Иисус, только Ты Иисус, только Ты Иисус. Мы преклоняемся пред Тобой, только Ты Иисус, мой Бог, только Ты один достоин славы, только Ты Иисус. Иисус, мой Бог.
так благодарны Тебе сегодня быть в доме Твоем в это утро, в этот воскресный день. Церковь Твоя, народ Твой, мы собрались здесь во имя Твое. Мы хотим сказать, Господь Иисус, спасибо Тебе за Твою святую кровь, которую Ты пролил за каждого из нас, за то, что Ты искупил нас, омыл, очистил, дал право называться и быть Твоими детьми. Ты поместил нас, Господь, в церкви Твоей, дал нам право быть народом Твоим. И сегодня мы, как дети Твои, благословляем Твое святое имя. Мы благодарим Тебя и возвеличим, Иисус. Спасибо Тебе. В Тебе наше спасение, в Тебе наше искупление, в Тебе наша вечная жизнь. Прими, Господь, всю славу, честь и хвалу на этом месте. Мы благословляем Твое святое имя и благодарим Тебя, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Давайте мы прославим нашего Бога. Слава Иисусу Христу! Он достойный славы, Он достойный чести, достойный хвалы. Аллилуйя! Слава нашему Богу! Братья и сестры, мы не будем присаживаться. Мы помолимся за наших деток. Детки от 3 до 6 лет могут посетить занятия воскресной школы. После молитвы можно будет их отпустить. В фойе их встретят учителя или провести в фойе. А после служения можно будет забрать их внизу в одном из классов в малом зале. Помолимся, благословим наших детей. Отец, во имя Иисуса, мы благодарны Тебе за то, что наши дети могут слышать Твое Слово. Мы просим и молимся сегодня, благослови занятия воскресной школы, чтобы сегодня их сердца были открыты. И пускай Твое Слово, как семя, посеется в их сердце, прорастет и даст плод. Мы благословляем это время, благословляем учителей воскресной школы. Дай им любви, дай им терпение, дай им мир, Господь. И дай им передать Твое Слово сегодня во имя Иисуса Христа. Аминь. Детки могут проходить на занятия воскресной школы. Мы не будем, братья и сестры, присаживаться. У нас есть одно объявление. И после этого мы будем поклоняться нашему Богу. Наше объявление касается посвящения детей. Если вы хотите посвятить вашего ребенка Богу, то в конце этого служения можете подойти к брату Сереже Жаворонку, дать данные. На следующем служении у нас будет священнодействие, посвящение детей Господу. Поэтому в следующий раз состоится это священнодействие, и сегодня после служения можно будет дать данные о вашем ребенке. Сейчас, братья и сестры, у нас будет молитва поклонения, мы будем искать нашего Господа. Во время молитвы поклонения у нас будут служить ходатаи. Если вы нуждаетесь, чтобы кто-то поддержал вас в молитве, если ты нуждаешься, что-то разделил твое переживание, во время поклонения можно будет выйти и ходатаи помолятся за каждого человека, кто в этом нуждается. Мы также можем искать Бога и на месте. Ходатай будет стоять здесь впереди, ходатай будет стоять по периметру храма, при выходе из храма, на балконе, в фойе балкона, в малом зале будут стоять молитвенные ходатаи. Перед нашим поклонением хотел бы прочитать Слово Божие, братья и сестры. Марка 10 глава 46 стиха написано. «Приходит в Иерихон, и когда выходил он из Иерихона с учениками своими и множеством народа, Вартимей, сын Тимеев, слепой, сидел у дороги, прося милостыни». Услышав, что Иисус Назарей, он начал кричать и говорить: «Иисус, сын Давидов, помилуй меня!» Многие заставляли его молчать, но он еще более стал кричать: «Сын Давидов, помилуй меня!» Мы знаем эту историю. История говорит о человеке, который был слепой, который сидел и каждый день просил милостыни. Этот человек имел огромную нужду. И когда он услышал, что рядом с ним проходит Иисус Христос, он начал взывать к Нему. Братья и сестры, сегодня в этом поклонении ты и я, мы можем воззвать к нашему Богу. Когда мы поклоняемся Богу, я верю, Бог особенно близко с нами. Библия говорит, где двое или трое собраны во имя Его, там и Он среди них. Сегодня Иисус Христос будет с нами на этом месте. Давайте будем взывать к Нему от всего сердца. И знаете, Вартимей взывал, Вартимей молился. И знаете, что произошло? Ничего не произошло сначала. Наоборот, еще обстоятельства ухудшились. Многие люди заставляли его молчать. Может быть, ты пришел сегодня, ты с нуждой крайней, с переживаниями, ты будешь молиться, а тебя могут атаковать мысли. Ничего не будет, ничего не получится. Может быть, ты давно уже молишься за какую-то нужду, и ты думаешь, ничего не меняется, ничего не происходит. Знаете, Вартимей не сдался. Слово Божье говорит, он еще больше стал кричать. Когда в нашу жизнь приходят какие-то сомнения, какие-то переживания, важно, какая наша реакция. Что мы сдадимся, мы перестанем взывать Богу или еще больше будем в своем сердце искренне взывать Богу о милости, о помощи, о благословении. Братья и сестры, давайте искренним сердцем сегодня будем искать Иисуса Христа, близости с Ним, будем взывать к Нему. Он услышит, Он ответит, Он остановится, как Он остановился возле Вартимея и благословит каждого из нас. Поклонимся нашему Богу. Он близко, Он рядом. Будем искать Его всем сердцем, молиться к Нему. И Он благословит сегодня каждого из нас. Ходатаи могут пройти в фойе.
Ми шукаємо Тебе. Бо всі відповіді на наші питання в Тебе, Господь. Ми потребуємо Твого дотику, Господь. Торкнись нашого життя, Боже. Шукаю Тебе думками своїми, шукаю Тебе всім серцем моїм, шукаю Тебе всім єством моїм, шукаю Тебе, шукаю Тебе. Я шукаю Тебе, шукаю Тебе думками своїми, шукаю Тебе всім серцем моїм, шукаю Тебе всім єством моїм, шукаю Тебе, шукаю Тебе. Доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю. Скільки чудес, скільки дива створив Ти, скільки разів Ти мене підіймав, скільки разів в милосердних обіймах свою любов Ти мені дарував. Доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своє, доторкнись, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своє. Серцем моїм шукаю Тебе, всім єством моїм, шукаю Тебе, шукаю. Доторкнись до мене, мій Бог, доторкнись до мене, Ісусе. Своєю, доторкнись.
можуть пройти, стати перед сценою в різних частинах залу. І якщо сьогодні ти маєш потребу, ти можеш знати, за тебе в церкві помоляться. Можливо, ти прийшов з біллю, ти прийшов з переживанням, ти прийшов з якоюсь гіркотою в серці, щось гнітить тебе. Сьогодні ти в Домі Божому, і Слово Боже каже, дім мій назветься домом молитви. Там, де ти є на місці, ти можеш поговорити з Богом і знати, Він почує тебе. Потребуєш підтримки, щоб хтось положив на тебе руку, підбадьорив тебе. Сьогодні ти можеш підійти, щоб за тебе помолилися. Розкажи Господу сьогодні свій біль. Розкажи Господу своє переживання. Відкрий своє серце перед Ним. Час молитви в церкві. Час зустрічі з Небесним Отцем. Час щирої розмови з Батьком, який готовий вислухати і прийняти. Давайте, церква, поки буде тихо грати музика, ми просто почнемо нашу молитву. Кожний на своєму місці, поговори з Богом. Поговори з Богом про себе, поговори з Богом про свою сім'ю, поговори з Богом про свою душу, відкрий своє серце перед Ним. Просто побудь з Ним сьогодні наодинці. Незалежно від того, скільки людей поруч із тобою, сьогодні ти особисто зустрінься зі своїм Творцем, зі своїм Батьком. Давайте ми будемо молитися. Слово Боже каже, буду молитися розумом, буду молитися духом. Як Бог тебе побуджує, сповняйся Духом Божим. Говори своїми словами, розумом своїм. Найголовніше сьогодні, з'єднайся зі своїм Господом. Ми продовжуємо нашу молитву. Отець, ми молимося тобі. Ми величаємо тебе. Ми славимо тебе. Ми дякуємо тобі за твою величезну милість і величезну доброту. Ми дякуємо тобі, що достатньо сказати ім'я Ісус, як відкривається небо. Ми дякуємо тобі, що ми можемо війти в твою присутність і прийти до престолу благодаті. Ми дякуємо тобі, Ісус, за те, що ти завжди готовий прийняти, обійняти і торкнутись. Подібно до Вартимея, який кричав до тебе. Подібно до прокаженого, який просив очистити. Ми сьогодні кличемо і знаємо, ти торкнешся, ти помилуєш і благословиш. Наш Господь, сьогодні ми проносимо до тебе все, що тяготить нас. Ми проносимо до тебе все, що краде нашу радість. Ми проносимо до тебе все, що краде наш мир. Ми проносимо до тебе все, що завдає нам болю і турботи. І ми покладаємо це до твоїх ніг. Ми кладемо це до підніжжя твого Христа. Ми довіряємо тобі, Господь, абсолютно все, що є в нашому житті. І ми знаємо, наш Боже, що ти є добрий, що ти є люблячий, що ти є милосердний. Помилуй нас, Господи, помилуй нас по великій милості твоїй. Помилуй нас по щедротам твоїм. Згадай, Господь, перед престолом своїм наші імена. Ми сьогодні молимося до тебе, ми сьогодні кличемо до тебе, ми сьогодні надіємося на тебе, наш Бог. Ми звертаємось до тебе, знаючи, ні одну потребу ти не пройдеш, нікого з нас ти не відкинеш, ні про кого з нас не забуто. Ти наш добрий, милосердний Отець, наш добрий, милосердний Отець. Давайте ми ще раз цю пісню тихенько почнемо співати, поклонятимемося Богу. Шукаю тебе думками своїми, шукаю тебе всім серцем моїм, шукаю тебе всім єством моїм, шукаю тебе, шукаю тебе, шукаю, шукаю тебе думками своїми. Шукаю тебе всім серцем моїм, шукаю тебе всім єством моїм, шукаю тебе, шукаю тебе, доторкнись до мене, Ісусе. Доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе. Доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене.
мене, Ісусе Боже наш, доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю. Ти мене підіймав, скільки разів милосердних обіймав, свою любов ти мені дарував. Доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю. Ми помолимося також за записки, покладені до нашої молитовної корзини, за людей, які писали ці записки, за тих, про кого вони написані. Ми можемо навіть символічно простягнути свої руки в напрямку до цієї корзини і просити Божої милості. Господь, ми просимо в ім'я Ісуса Христа за кожну людину, яка писала записку і сьогодні прийшла з цією молитвою до Тебе. Ми просимо за тих людей, про кого написано. Можливо, когось навіть сьогодні немає з нами. Можливо, хтось сьогодні знаходиться в лікарні, можливо, хтось в реанімації, можливо, хтось, Господь, сьогодні вдома лежить в хворобі. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа, торкнися силою Твоєю, торкнися могутністю Твоєю, торкнися, бо Ти є безмежно великий і сильний, всемогутній Бог. Ми просимо про Твою милість в ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні просимо, Господь, за рішення всякої проблеми в здоров'ї. Яка б не була хвороба, ми віримо, ранами Твоїми ми можемо бути зцілені, в ранах Твоїх уздоровлення наше. Господи, яка б не була фінансова проблема, ми віримо, Ти можеш дати вихід, бо Ти збіднів заради нас, аби ми були благословені. Ми віримо, Господь, яка б не була скрута душевна, ми віримо, що Ти є Бог, який зціляєш розбитих серцем. І ми сьогодні приходимо до Тебе, Господь, і віримо, Ти є Бог, який можеш дати відповідь, обновити, ісцілити, благословити. Сьогодні, Господи, ми покладаємо перед Тобою всяку потребу. Ми довіряємо їх Тобі. Твоє слово говорить, покладіть на мене всяку турботу вашу. І ми сьогодні, Господь, передаємо відповідальність за ці проблеми із себе Тобі. Ми покладаємо ці потреби на Тебе, наш Господи, щоб своє наше серце могло сьогодні наповнитися миром. Ми сьогодні з подякою приносимо до Тебе наші прохання і просимо, хай мир Божий, який вище всякого розуміння, збереже серця і думки наші в Христі Ісусі. Дай нам сьогодні, Господь, наповнитися Твоїм божественним миром. Хай Твій небесний шалом прийде на нас. Хай мир Твій наповнить кожне серце. Хай мир Твій наповнить кожну душу. Хай мир Твій наповнить кожну сім'ю. Хай мир Твій наповнить кожну родину. Хай мир Твій наповнить нашу землю, наш Господь. Ми кличемо мир Твій на нашу землю, на нашу Україну. Ми кличемо, Боже, мир від Господа Ісуса Христа. Хай прийде в серця, розум, душі людей. Хай прийде, Господь, во ім'я Твоє святе. Бог наш, Ти сказав, мир ближньому і дальньому. Ми сьогодні кличемо Твій мир і ми просимо, наповняй миром Твоїм. Наповняй миром Твоїм.
Ми сьогодні просимо, Боже, хай всякий дух розбрату, хай всякий дух конфлікту, хай всякий дух розділення, він зникне з нашої землі. Але Твій божественний мир, Твоя єдність, Твоя благодать, Твоє благословіння прийдуть в ім'я Ісуса Христа на нас і землю нашу. Сьогодні, Господь, віддаємо Тобі славу. Сьогодні віддаємо Тобі честь. Сьогодні віддаємо Тобі хвалу. Сьогодні довіряємося Тобі і повністю покладаємося на Тебе. Бо Ти достойний. Бо Ти є Бог, який віддав свого Сина Ісуса Христа. Ти є Бог, який помер за нас, воскрес за наше, ради нашого виправдання і даєш нам сьогодні життя з подостатком. Спасибі Тобі, Ісус. Спасибі за кожну почуту молитву. Спасибі за кожну відповідь, яка прийде після цих молитв. Спасибі за всі чудеса, які ми вже бачили і які ми ще побачимо. Бо наш добрий Бог сьогодні з нами і посеред нас. Церква, давайте ми прославимо нашого Господа, віддамо йому оплески, віддамо йому честь, віддамо йому хвалу, віддамо йому велич. Сьогодні Бог є посеред нас. Сьогодні Він на цьому місці вислухав тебе, Він прийняв твою молитву, і ти можеш з вірою чекати відповіді від нашого Небесного Батька. Слава Богу! Давайте ще більше слави, оплесками Богу віддамо. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка, дорога церква, сідайте, будь ласка. Я бачу, що є люди, які ще не знайшли своє місце, які ще стоять. Проходьте, будь ласка, сідайте. Вже за доброю традицією підняті руки, це означає, що біля людини, яка підняла руку, є місце. Тому, будь ласка, ви можете проходити і сідати. Не чекайте особливого запрошення, хоча наша група допомоги буде підходити, пропонувати вам присісти. Але навіть якщо ви просто бачите підняту руку, проходьте, сідайте, будь ласка. Дякую, група прославлення. Спасибі всім, хто служить сьогодні. Наше служіння буде продовжуватися. І сьогодні, як завжди, кожного року ми запрошуємо представників Українського біблійного товариства для того, щоб вони поділилися з нами, як Слово Боже розповсюджується в Україні на нашій рідній мові, як Слово Боже доноситься різним верствам населення. І сьогодні у нас в гостях є заступник генерального секретаря Українського біблійного товариства Анатолій Райчинець. Давайте ми його привітаємо. Я передаю мікрофон брату Анатолію. Будь ласка. Дорога церква, мир вам! Вже є доброю традицією, майже традицією щороку, зустрічатись разом з вами, щоб трошечки поділитись тими благословіннями і тими свідченнями, які ми спостерігаємо, які ми переживаємо, Українське біблійне товариство, поширюючи в Україні Боже Слово, книги Біблії. Цей рік є особливим для усіх нас, для біблійного товариства, тому що це ювілейний рік. В червні місяці Українське біблійне товариство буде відзначати 25-ту річницю. Це чверть століття, перший маленький ювілей. І коли питають, а як буде свято, а хто буде святкувати, то ми говоримо, що усі, хто шанують Боже Слово, книгу Біблію, читають її, живуть згідно того, як в ній написано, і є Українським біблійним товариством. Тому це свято усіх нас. І в цей ювілейний рік ми запровадили низку таких потужних, масштабних проєктів, які поширюються на діток, на молодь, на середній вік і на людей похилого віку. І ці великі проєкти, які вже започатковані, які вже впроваджені, вже ми бачимо великі, великі Божі благословіння, досягаючи цілей цих проєктів. Ми за ці місяці початку цього року відзначили, що не плануючи цього, але так складається, що щодня, кожного дня, 7 днів на тиждень, субота, неділя включно, поширюється через наші 4 регіональні біблійні товариства, включно з центральним офісом в Києві, 1000 біблій щоденно. І більшість із них є тими, які якраз більше 60% спрямовані якраз на ці започатковані проекти. Тому ми вбачаємо в цьому велику Божу милість і Його волю, щоб Слово досягало ще багатьох-багатьох українців. Олександр Сергійович Пушкін, коли залишив таку думку, вже помираючи від хвороби,
він залишив своєму оточенню таку думку, що ми, тобто ми, письменники, ніколи не дамо нічого кращого людству за книгу Біблію, тому що в ній все людське життя. І ми бачимо, як для діток, для молоді, для людей старшого віку, для усіх Біблія є актуальною. Як люди тягнуться до Божого Слова, як люди хочуть читати Його, і як Бог міняє багато-багато життєвих обставин людських, в яких вони опинилися, як світло приходить в темряву. Я хотів би маленький один приклад, щоб не забирати багато часу, поділитися з вами. Нещодавно ми відвідували в рамках нашого одного із наших проєктів в цьому році, це Боже Слово для військових, для поранених, які знаходяться в госпіталях. Ми відвідували військовий шпиталь у місті Харкові. І відвідуючи багато палат, спілкуючись з пораненими, різні проблеми, різні переживання, різні обставини. І з нами там підключилась велика кількість служителів місцевих, звершували молитви, читали Боже Слово. І вже коли ми виходили, до нас підходить одна медсестра, і вона так скромно каже до нас: я хотіла би вам подякувати за Біблії, які ви передаєте сюди в шпиталь наш, тому що це дуже-дуже важливо. Вона каже, у нас є такі випадки, особисто я пережила це, що коли дуже важкі поранені в стражданнях від болю, вони просили нас: медсестер, читайте Біблію, біль стихає. Багато хто каже, просять, читайте Біблію, що нам привезли, бо стихає біль під час читання Божого Слова. І ми бачимо, що Бог відкриває такі можливості, які ніколи ніхто не міг навіть в мріях допустити, що буде таке масове поширення Божого Слова, яке відбувається на сьогоднішній день. Я хотів би скористатися цією можливістю сьогодні, подякувати кожного із вас, дорога Церква Христова, за те, що ви, ваша церква, керівництво вашої церкви приймає активну участь у служінні Українського біблійного товариства. І ваша частка є значною в тому, що Боже Слово сьогодні досягає різних людей в різних регіонах, в різних обставинах нашої країни. Прийміть щиру подяку за і молитовну підтримку, і фінансову підтримку, бо та кожна тисяча Біблій, яка щоденно поширюється через служіння біблійного товариства, в ній є ваша частка. Зараз до вашої уваги ми підготували коротенький такий, в декількох хвилинах, відеоматеріал. В минулому році, коли ми оголошували благодійний проєкт, і ваша церква також приймала активну участь у цьому, і краще, щоб ви почули деякі слова подяки безпосередньо від тих, кому ви подарували Боже Слово. І подарували його людям, які переживають важкі обставини в своєму житті. Тому, якщо техніки готові, будь ласка, підготуйте і включіть відеоматеріал. Я хотів би всіх вас щиро подякувати і сказати, ще раз повторити ту думку, що, дорога церква, ми з вами ніколи нічого не дамо кращого людям питання, за Біблію, бо в ній є чому все людське життя. Біль, смерть. Чому Бог допускає війну? Але особливо потребують вони відповіді, коли біда несподівано приходить у дім. Життя окремих людей і цілих родин війна поділила на до і після. Що ми, християни, можемо зробити для цих людей? В цей складний час Українське біблійне товариство не може залишатись осторонь. Особливу увагу ми зосередили на дітях, вимушених переселенцях з території АТО та Криму. Саме для цих дітей була надрукована спеціальна, цікава та зрозуміла дитяча Біблія. Разом з представниками церков і волонтерами ми змогли розповсюдити більше ніж 30 тисяч примірників Біблії. Це стало можливим за підтримки тисяч християн,
різних церков з усіх куточків України. Ми щиро дякуємо за ваші молитви і допомогу. Благодарим вас за добрі діла ваші. Спасибо за эту Библию. Спасибо вам большое за эту Библию. Спасибо за эту Библию и кто ее преподает. Кто ее сделал? Мне нравится, что мне подарили такую хорошую Библию, и спасибо за все. И спасибо тем людям, которые сделали эту Библию и подарили нам ее. Спасибо за эту Библию. Меня зовут Алина, мне 9 лет. Я из города Саги, из Крыма. Я Богу молилась за Библию, и мне Библию послал Он через вас. Спасибо. И у нас ребенок мечтал о Библии, и Бог ответил на нужду за это. Спасибо тем, кто издает, спасибо тем, кто на это жертвует, потому что нам это досталось бесплатно, а кому-то это тоже стоило средств. Спасибо. Слава Богу, що ми разом змогли допомогти цим дітям. Ми щиро дякуємо усім вам. На жаль, війна триває. Десятки тисяч родин стали вимушеними переселенцями. Багато людей залишилось на території бойових дій у безнадійному становищі. Ми хочемо запропонувати цим людям послання миру, спеціальний благодійний проєкт з розповсюдження Божого Слова для постраждалих із зони АТО. Ця ініціатива спрямована не тільки на дітей, але й їх родини. Так ми бажаємо продовжувати робити для дітей яскраві дитячі біблії, а для їх батьків – повні біблії. Для людей похилого віку – видання великим шрифтом з підкресленими обітницями. Для підлітків і юнаків – ілюстровані біблії для молоді, а також зручне і практичне видання Нового Завіту. Загалом ми хочемо досягнути 28 тисяч родин. Кожного дня ми пересвідчуємось, наскільки велика потреба є зараз у Божому Слові, що підтримує, зцілює та дає надію. Біблійне товариство запрошує вас стати активним учасником цього проєкту і допомогти ще тисячам людей отримати не тільки хліб фізичний, але й хліб духовний. Ми запрошуємо вас молитись за мир і допомогти нести послання миру людям, що так потребують його. Нехай Господь благословить усіх нас і дасть нам мир. Слава нашому Господу і величезна вдячність Українському біблійному товариству за ту велику роботу, яку вони звершують, розповсюджуючи Слово Боже. Сьогодні ж Словом Божим з нами буде ділитися ще один наш гість. Це старший єпископ Церкви християн Віри Євангельської України Михайло Степанович Паночко. Тому, Михайло Степанович, запрошуємо вас. Ласкаво просимо до Церкви Спасіння. Чекаємо на Слово Боже, яке Господь приготував для нас через вас. Давайте ще раз привітаємо, браті і сестри. Найперше, вся слава Ісусу Христу. Слава Йому! Коли ми звершали молитву на Майдані, там перед тим дуже багато раз казали «Слава Україні!». Я думаю, що зробити, щоб переламати? От, і думаю, як вас нині трошки змінити? Чуть-чуть, чи ви піддастеся? Ви дуже цікаві люди. От. Давайте зараз той час, добре? Ну, усміхніться дехто, да, такі всі. І не бійтеся, тільки віруйте, добре? А я піднесу три рази руку, а ви скажете «Слава, слава, слава». Зможемо? А ну, попробуємо. Нашому Господу Ісусу Христу! Слава, слава, слава!
на віки віков. Амінь. Дякую, що послухали. Так, ми збираємось в цей дім молитви і приходимо сюди з різними запитами нашої душі. От скільки нас тут не є, у кожного є своя потреба, є свої, можливо, болючі речі. Є чимало запитань у віруючих людей, на яких ми не знаходимо порою відповіді. Християнська дорога, на яку ми з вами вступили, треба пам'ятати, що вона вузенька. Не забудьте це. Згідно Писання, дорога, яку вибираємо ми, дорога віри, дорога правди, дорога спасіння, яка веде у вічне життя, вона є вузенькою, вузенькою, не широкою. Нам би так хотілося її трошки розширити. Ну, щоб нам було, як колись казав Некрасов, кому живеться весело, вольготно на Русі. Нам хотілося б розширити трошки. Наша плоть цього хоче. Но цього робити не треба. І нам це не вдасться. Нам це не вдасться. Наше завдання, наша ціль, слідування за Господом, навчитися ходити оцією вузькою стежиною. Ісус сказав, що мало по ній ходять. Очевидно, вона не є симпатичною для багатьох. Для декого вона є дуже нелегкою, непривабливою. Але іншої дороги в небеса немає. Тому Ісус ніколи не заманював людей до себе якимись гарними лозунгами. Ну, як перед виборами бувають, знаєте, наші чиновники, хто хоче займати високі посади. Дивлюся, такі гарні слова придумують і знають як. І от знають, що люди потребують, і так подадуть, як на тарілочці. Люди всі аж облизуються. Ну, вже буде діло. А потім тарілка порожня. Обіцяють, заманюють, аби добитися цілі. Ісусова відношення і його дорога, і його принципи, і підходи кардинально інші. І якщо ми рішилися йти за ним, ми маємо на це бути готові. Заплатити ціну. Бо якщо ми будемо казати, що за Ісусом йти легко, багато розіб'ються. І я знаю, навіть в цьому залі є багато травмованих серцем людей. Втомлених, ранених. І так в кожній церкві. Тому що по цій дорозі, коли ми йдемо, цю дорогу страшно ненавидить сатана. Він розставляє різні сіті, він кидає різні думки, посилає різні спокуси, аби збити вас і мене з курсу. Це чітко і ясно вчить Біблія. І чимало людей розбиваються, вертаються назад, не витримують цієї мандрівки, цієї подорожі. І хто знає із нас, хто дійде до фінішу? Правда, ми не знаємо. Але хто з вас хоче дійти успішно до фінішу? Ви можете підняти свою святу правицю? Отак хотіть до останнього подиху. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Бо спасіння, згідно Писання, дається даром через віру Ісуса Христа. І я прочитаю, щоб
далі продовжити тему, яку Бог поклав на серці, поділитися з вами. І мені видається, вона потрібна сьогодні якнайбільше. Відкриємо перше соборне післання апостола Петра. Перше соборне післання апостола Петра, перший розділ, читаємо декілька віршів з третього і нижче. Перше Петра, перший розділ, третій вірш читаємо і нижче, ще два вірші. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Спасіння, яке дарував нам Господь даром. І Петро підкреслює через велике його милість. Заслуг у ділі спасіння, у нашого спасіння нема ніякого. Весь новий заповіт постійно робить наголос, що ви благодаттю спасені. А в слові благодать є присутня милість. Бо саме слово благодать вияснюється як незаслужена милість. Всі, хто тут знаходиться, і сотні тисяч спасених в Україні, спасені одним планом – милістю Божою. Милістю Божою ви і я спасені. І Петро називає через велике його милосердя. Велике його милосердя. Отримане спасіння даром. Коли ми йдемо десятками років за Господом, я вже йду більше, як 46 років. Думаю, мало хто так має такий стаж. І що прийшлося пережити? І ще не знаю, що буде далі. І оце спасіння, дане даром нам, нам треба усвідомити на все земне життя, що воно дано мені по великому милосердю Божому. Заслуг моїх ні каплі. Но встояти в спасінні, зберегти це спасіння, потрібна ціна. Бо воно є надто дороге. Воно є супердороге. І доказ цьому, що твоє і моє спасіння надзвичайно дороге, доказ на весь світ – розп'ятий Божий Син. Доказ – факт. Вагомий аргумент. Небо доказало, що через велике милосердя Отця Небесного вам і мені подаровано вічне життя. Слава Ісусу за це! Слава Ісусу за це! Що ж тоді ми робимо, спасенні люди, коли приходимо в церкву? Дехто каже, ми приходимо на поклонення. Може і так. На прославлення. Може і так. Ну давайте копати глубже. Чи ви не хочете?
Бо є три види християнства. Є формальне, є поверхове, а є глибинне. Якими ви хочете бути? Ну, то й будьте. Ну, не всіми ними є сьогодні. Це не проста штука. Це не проста річ, повірте. І тому до такої важливої речі, яка нам відкрилась, я вас умоляю, благаю, віднесімся як найсерйозніше. Тут жарти неприпустимі. Тут ігри неприпустимі. Тут легковажність чи фанатизм неприпустимі. Ми приходимо сюди, щоб збагнути глибину Його любові, збагнути глибину і величину Його милості, яку неможливо збагнути, але щораз глибше. Господі, який ти добрий. Хочеться разом з автором псалма сказати: дякуйте Господу, добрий, бо Він і навіки Його милосердія. Навіки Його милосердія. Коли переглянути Біблію від початку до кінця, Бог багато раз відкривався свій характер, своє серце відкривав перед людьми. Бо коли ми не читаємо Біблію, в нас неправильне поняття про Бога. В нас неправильна уява про Бога. Писанню Бог відкрив своє серце всьому людству. Але треба читати це. Він проголошував не раз: я Бог милостивий, довготерпеливий, чоловіколюбивий. Так написано є. О, яке Боже серце прекрасне! Власне, про це молився апостол Павло про віруючих колосів чи ефесян. Я схиляю коліна свої. Навіщо? Щоб вам Бог дав духа премудрості, щоб зрозуміти, до якої слави вас закликає. Ми приходимо в зібрання, щоб заглибитись, що я отримав від Господа. Не просто член церкви пою і дав десятину і пішов, і такий поверховий. Не робіть так. Бо прийде час, коли ви усумнетеся в Божому милосерді. Прийде час, коли хвилі життєві почнуть затоплювати ваш човен, і у вас виникне питання: а чому так Бог зробив? Приклади можу вам навести багато, але приведу один, як сильно розбилася в вірі жінка Йова. Коли було все добре, вона була поверхова, так би сказати, віруюча я. Чоловік заможний, всі його поважають, ну та її зразу коло неї, правда? Як моя дружина каже: та певне мене поважають, бо тебе поважають. Коли все добре, коли нема вітру, коли багато стад, коли достаток в домі, коли діти здорові, коли вони ходять в гості друг до друга, аж хочеться співати «І жить хороша, і жить хорошо». І вірити так легко. Алілуя. Но раптом піднялася буря. А хто дасть гарантію, що так не буде у мене і у вас? І зовсім не тому, що Бог не контролює ситуацію. Абсолютно ні. Без Божої волі волосина не впаде з нашої голови. Чи не так? І навіть горобців, що продавалися тоді на базарах, чи пташок маленьких, і про них пам'ятає Господь. То тим більше пам'ятає про тебе, сестра і брат. Пам'ятає? І в нього, як у Батька Небесного, а ми його діти. Хтось ще такий маленький у пільоночках, хто вже чуть підріс, хто вже бігати почав, а хто вже навіть вміє слово сказати. Ми ростемо.
І в нас є свої мотивації, свої цілі. І Бог це знає. Но Він як премудрий батько, який знає абсолютно все, він знає, що мені корисно, а що мені шкідливо. А я звідки знаю? Чи ви зі мною? Нам видається, що оце добра штуковина. А вона виявляється зовсім недобра, бо я не бачу далі за цими речами. І коли буря прийшла над домом Йова, Йов встояв. Він сказав, я знаю, відкупитель мій живе. Його коріння були впущені глибоко. Хоч його випробування нагнули, як ту пальму в пустині, кроною до землі. Але він випростувався, не зламався. А жінка Йова усумнилась. У випробуваннях у неї народилися думки недобрі про Бога. Народяться вони і в нас, коли нам прийде тяжко. Ми не перші, не останні. Лукавий підкине нам свій матеріал і скаже, от ти ходиш в церкву, от ти молиш, а дивись. Сусіди підкажуть тобі, о, як ти була невіруюча, тебе було все хорошо, а ти пішла до тих штундів і маєш проблему. Ага. Десятку попали. Ми мусимо ці речі розуміти. Ми мусимо до цих речей бути підготовлені, щоб нас не застало зненацька. Каже Біблія, коли ти в день нещастя виявишся неготовий, то бідний ти. Тому ми сюди прийшли, щоб коріння нашої віри впустити ще глибше, бодай на міліметр. Щоб наша віра і пізнання углубилося. Я умоляю, преклоняю коліна, каже Павло до колосян, щоб Бог дав вам духа премудрості і до ефесян. Та ж вони мали Святого Духа. Якого їм ще духа? Правда? Духа премудрості. Для пізнання волі Його. Коли ми волю Божу пізнаємо, тоді нам радісно навіть зі сльозами на очах. Коли ми Бога не пізнаємо, ми не задоволимо навіть, якщо нам мед по бороді тече. Коли постигла проблема Йова, прийшли його друзі. До нас прийдуть. Але хай так не буде з вами. Я не думаю, що ви такі крепкі в вірі, як Йов. Можуть бути меншої потужності шторми. Бо для слабенької людини і вітер легенький подує і впаде. Для сильнішої треба сильніший вітер. Для Йова було потужне землетрясіння. Дітей не стало, маєтків не стало, сам захворів. Одним словом, ви знаєте, це ужас. Бог знав, що Господь, що Він робить. Яка була роль друзів, що прийшли до нього, які поважали Йова, любили Йова. Але от Йов в іншій ситуації. Він же не такий заможний. Він же не такий багатий, він же не такий радісний і веселий, а він величезний скорботі. Величезний скорботі. Настільки, що вони 3 дні не могли нічого казати, ні слова. Були вражені його зміна, його поведінки, ситуації, його духовного стану. Що потрібно було від тих друзів для Йова? Потрібно було, щоб вони проявили до нього милосердя, милість. Чим зайнялися друзі? Пошуком причин. О, то напевно ти десь там наробив. А ти то друге. От тобі ото. І починають день за днем причиняти біль праведнику, у якого досить болю вже по самі вінця. Як вони розумно розлагольствують. Може бути так і в нас. Сьогодні дуже є таких мудрих порадників, які будуть вишукувати під мікроскопом. Чому то таке сталося в тебе? Видно, ти десь наробив діло. Не наша справа ця. Не наша справа.
їхня місія і роль, їхня функція, їхня. Підтримайте людину, яка побита, яка переплавляється, яка не може заснути, яка в величезному горі, що його зважити не можна. Підтримайте. Біблія каже, блаженні, милостиві, вони помилувані будуть. Один брат-служитель, який відійшов у вічність, декілька років тому назад, він привів такий приклад, що покаялося у його церкві двоє людей, чоловік і жінка. Вони були в глибоких гріхах, пороках, дуже низько опущені люди, але Бог їх підняв. Вони стали віруючими, щасливими, задоволеними, Біблію добре знали. Іншим свідкували, школи пройшли, курси пройшли, що тільки. І ви дещо вже прийшли. Но десь після 20 років дружина цього чоловіка спіткнулася і впала духовно. Вона знов опустилась до алкоголю, якого вживала раніше. Вона почала вести образ життя гріховний. І здавалось би, що робити? Людина, яка знала Бога. Людина, яка була свідкувала іншим, розказувала іншим. Вона настільки себе вела грязно. Чоловік її знаходив в різних місцях таких грязних і так далі. І привозив додому. І він її не залишав. Йому приходила думка, розведись. Неможливо було терпіти. Що він їй не говорив, їй нічого не брало, як горох від стіни відскакувало. Но цей чоловік не відступав. Цей чоловік не відступав. Коли її приносили п'яною і в різних-різних, в ранах, побиту, покалічену і так далі, він ходив коло неї. Він любив її, він служив її. Порою його служіння доходило до нитки, от-от кинути. Але він молився до Бога і говорив до неї, наставляв її, а вона відвертала голову і слухати не хотіла. Люди, які знали Бога і десятки років могли служити і мали успіх, але коли вони спіткнулись, їм дуже тяжко встати. Тому що вони вже дещо знають. І на таких дуже сильно, з подвійною, потрійною силою атакує сатана. Він таким людям внушає, тобі прощення нет. Бо ти ж, дивись, що ти наробила. Навіть писання підставить, що тим, хто вкусили раз, неможливо відновляти. Знову покаянням і омивати. Так написано Єврею. І чимало людей на тому ламаються. Неможливо відновляти. Але кому неможливо? Біблія каже, для Бога нема нічого неможливого. Це для людей неможливо. Для людей неможливо підняти упавшого християнина. Неможливо. Можливо, в твоєму домі, в твоїй сім'ї є проблема. Ти молишся, і відповіді немає. Тобі приходять тривожні мислі. Легким якимось там порухом розірвати цей проблемний круг. Не робім цього. Поки людина жива, є шанс. Крім одного, коли людина похулила Святого Духа і відкрито, тверезо пішла проти Бога,
не про те, каже Біблія, молитися. Це є окремі рідкісні випадки, коли людина йде прямо, відкрито, проти Бога, свідомо. В даному випадку, тому прикладі, який ми з вами тільки що привели і почули, чоловік не відступав. Чоловік не відступав і служив її, і молився. Служив її і молився. А Біблія каже, що Господь чує молитви. Сам Ісус сказав про ту вдовицю, треба завжди молитися і не падати духом. І одного разу цей чоловік втомлений, несучи це великий тягар своєї впавшої до краю жінки. І ледь живріла надія. Тема наша про Боже милосердя. І одного разу він почув, коли вона лежаче простогнала перший раз: «Боже, поможи мені». До того часу вона не могла цього видавити. Вона не могла цього сказати. Все було зв'язано, поруйновано, покалічено, пригнічено. Неначе квітка розтоптана була вона. Но коли вона застогнала: «Боже, поможи мені», почався процес оздоровлення. Скажіть, будь ласка, що її врятувало? Боже милосердіє. Каже Біблія: «Поклич до мене, і я відповім тобі, і покажу тобі велике, недоступне». З великої ями добув нас Господь, хвала йому навік. Тому тема наша сьогодні – велике Боже милосердя. Не сумніваємося в ньому. Це не значить, що ми повинні ним зловживати, боронь Боже. Но якщо і люди впавші, не відвертаємося від них. Не здаваємося. Сестрам, у яких чоловіки невіруючі, до вас слово. Не спішіть розводитись. Може, він є крайне зіпсутий чоловік, бо гріх псує. Покажіть мені, кого гріх зробив добрим. Днем з огнем не найдете. Гріх калічить, руйнує, глупими робить і робиться, як написано, вкрасти і бити погубив. Я прошу вас, сестри, які маєте невіруючих чоловіків, це ваш фронт, це ваша лінія воєнна, це ваша зона АТО. Терорист прийшов у вашу хату, підстрілив вашого чоловіка, і вам видається, лукавий ман нашіптує: з мого чоловіка не буде толку. Буде толк. Поставте це питання перед Богом. Довіртеся Божу милосердю, не на себе надійтесь, а покладіть надію свою на Господа і на Його милосердя, а Богові це дуже подобається. Ви побачите результат. Тому що ми чули з вами, так Бог полюбив світ. Не праведників, не святих, не монахів, не церковників, а полюбив весь світ. І в цю категорію входить кожна людина, живуща на землі. Слава Ісусу і Богу Отцю! Боже милосердя, оспіване в пророках Єзекіїля. Боже милосердя, оспіване пророка Ісаїї. Інколи читаєш, і аж тривожно буває, які грізні суди Бог предсказав через цих пророків. Єрусалим буде зруйнований, нація буде розігнана, вслід пішлю вас меч, ваші трупи будуть як навоз на полях. Читайте, читайте. За те, що поклонялися ідолам, за те, що поламали мій заповіт. А в кінці каже Господь: «Но я змилуюся над ними, бо Бог наш є милосердний». Хвала йому навік. Дорогі мої, не сумніваємось в Божому милосерді. Не сумнівайтеся, а віруй, поки живі твої близькі і рідні. Але за це треба заплатити ціну.
Спасіння, повторяю, нам дано даром, но зберегти його і ще інших показати, це дуже коштує. Це коштує багатьох молитов, це коштує багатьох сліз. І я не вірю служителям, які без сліз. Християнин не може бути без сліз, бо сам Син Божий плакав. Так написано є. Так. Але ми це робимо по таємних кімнатах. Ми робимо це по таємних кімнатах. Молитва в сльозах свідчить, що ми серйозно ставимося до тої справи. Що нам дорога та людина, за яку ми ходатайствуємо зі сльозами на очах. Чи не так, шановні мої? Сльози свідчать, що наша душа болить за погибаючий світ. Хтось сказав, Христова церков, мир воскресший і обновлений род людський, її наділить крест понесший і новим небом і землею. Не для покоя в мирі этом Христова церква создана, ведь ей Христом святым заветом ей только битва суждена. Она в слезах, она в рыданье за мир, об'ятий суетой. Церква дорогая, ми не плачем за собою. Як плакали жінки за Ісусом, Він їм сказав, не плачте за мною. Но ми маємо право плакати за наших дітей, бо так сказав Божий Син. Амінь. Ми маємо плакати право за своїх чоловіків, за своїх невіруючих батьків, за рідних братів і сестер. І коли ми будемо уповати на Боже милосердя і стукати в небесні двері, Бог дасть відповідь на твою молитву. І ти укріпишся в вірі, і ти не будеш формальним, поверховим, а глибинним християнином. І коли постигну тебе випробування, твій корінь буде глибоко в Божій благодаті, і ти скажеш, я знаю, Ісус мене любить. Та у мене в нас недоліків повно є, но совершенний Господь. Да, ми слабенькі люди, но всемогущий Бог. Ми маємо справу з Богом. І Отець Небесний показав милосердя всьому світу. Показав милосердя всім нам. Но над своїм Сином Він не змилосердився. Коли Його Син висів на хресті і вопіяв, Боже мій, на що ти мене залишив? Син Божий знав, на що він йде. Він знав, що є в серці Отця. Будучи там на небесах, у лоні Отця, він знав, як серце болить. Читайте книгу «Буття», 6 розділ, коли Бог подивився на землю, велика розпуста, велике розбещення, так каже Біблія, 6 розділ книги «Буття». І нахил людського серця постійно зло, повсякденно. І далі висновок. І засмутився Бог у серці своїм. Бог не тільки радіє, а Він сумує. Він сумує, коли я і ви робимо зло. Тому що Він знає, це зло взійде. Ця неправда взійде і крепко вдарить по нас. А йому нас жаль. Чи не так, шановні мої? Хіба мама не жаліє своє дитя, яке, не розуміючи, підходить до каструлі, а там вода кипляча. І туди ручки свої запхає. Хто буде більше страдати, дитина чи мама? Дитина буде верещала гвалт, а маму серце буде боліти. Руки загояться, но мамина нервова система може бути зруйнована від пережитого болю. Через велике милосердя, каже Петро, через велике Боже милосердя ми спасені. Я закликаю номер один, народ Господній, пам'ятайте цю істину. Ми спасені через велику милість. За це ми дякуємо, дякуємо, дякуємо і хвалимо нашого Господа. Друге. Ніколи не думаємо, що Боже милосердя, воно плетеньке, мілке, що його хтось вичерпав. Написано, милість його
превише небес. Воно обновляється кожний ранок. Якби не Боже милосердя, наша планета Земля розлетілася в кусочки вже давним-давно від того беззаконія, яке робиться на Землі. Но над нашою планетою є Боже милосердя. Над Україною Боже милосердя. Наді мною, над вами Боже милосердя. І ми маємо за це бути йому вдячні і вірні. Не сумніваємось у Божому милосерді до других. Переживши Божу милість, ми і далі будемо переживати. Можливо, хтось із присутніх тут є. Ви бачите свою слабеньку духовну життя своє, бачите своє, можливо, кульгання, бачите боротьбу, бачите неуспіхи, проколи, можливо. І не видно, чиє серце ранене, чиє серце пригнічене, чиє серце, можливо, настільки втомлене, но серед нас є Господь, і Він знає. Я хочу заявити вам на підставі Біблії, що Господь хоче ісцілити наші серця. Ісцілене серце радісно прославляє Бога. Ісцілене серце хоче, щоб інші ісцілялись. Душа обновлена хоче, щоб інші обновлялись. Пригадуйте самарянку, пригнічену, засмучену, гріховним образом життя. 5 чоловіків мала, люди добрі. Прийшла по воду в таку непідходящу пору дня, коли на дворі стоїть спека. А як Господь мудро зробив? Відіслав їх за хлібом. В супермаркет. Сам залишився. І в тій жарі під палючим сонцем, не під пальмою він сидів, а біля криниці сидів. Він чекав одну душу. Цар царів і пан панів, через якого, каже Іван, все сотворено, і без нього нічого не сталося, що сталося. Альфа і Омега чекає просту жіночку. Слава Ісусу! Своєю поведінкою Ісус відкриває нам серце Отця. Він сказав до Пилипа, хто бачив мене, той бачив Отця. Хочемо знати Отця. Дивімося на Ісуса. Подивімося на Його поведінку. Подивімося на Його відношення до людей. Подивімося на Його характер. Подивімося на Його молитовне життя. Подивімося на Його відношення до помилок учнів. Подивімося, вивчаємо ці речі, пізнаваємо характер. Каже одна пісня, характер Бога чистий і святой. Пізнаваємо. І ось цей чистий агнець Божий не чекає великої аудиторії, чекає одну душу. І відкриває велику тайну, що Він Месія, що в Нього є вода живая. А він міг її крепко посадити. Знаючи все про нього від А до Я, він міг її морально стерти у порошок. Чи не так, шановні мої? Господь не зацікавлений так робити. Він зацікавлений показати нам нашу проблему. Щоб ми могли своїми очами подивитися, в якій ямі ми знаходимося. Які кайдани на наших руках. Куди ми йдемо неправильно? Він хоче показати, не йди туди. Я тобі поможу. Звернись до мене. Я люблю тебе. Я хочу, щоб ти жив. І жили діти твої. І жила Україна. Боже милосердя не закінчилось. Хай війни люди роблять. Жадності приділа нет. І ви бачите, що робиться в нашій країні. Неначе ржа роз'їдає суспільство, хабарництво, злодійство, окультизм, молодь-наркоманія, середній вік алкоголізм, а красивих і вродливих розпуста. І можна продовжувати до безконечності. Це ржа, яка роз'їдає душу. І якби не Боже милосердя,
І наше завдання тих, хто вкусив, як благ Господь, хто пережив на собі милосердя, дорогі мої, скажіть їм, що роблять зло, що Бог їх любить, але не любить їхнього гріха, а хоче покрити. І це покриття сталося не в храмі, не в синагозі. Це покриття звершилося на Голгофі, де він розп'ятий, сікаючи кров'ю, заплатив за ваші і мої душу, заплатив за весь світ, ціна дана. І небо, Отець, прийняв жертву свого Сина совершенною. І раді свого Сина мене і вас милує, слава Йому. І раді свого Сина Він нас чує, і раді Сина Він нас прощає, і раді Сина нас готує до неба, раді Нього створені небо і земля. Все від Нього, через Нього і для Нього. І ти, і я покликаний до цього божественного проєкту, щоб через Ісуса, через милосердя Отця, яке виявив на ділі Син Божий, більшого милосердя, яке явив Божий Син, не було, нема і не буде. І не буде. І ми не маємо права, ні я, ні ви, ми не маємо права міряти Боже милосердя і сказати, знаєш, друже, ти вже вичерпав Божий ресурс милосердя. Ми не маємо права цього сказати. Це не наша функція. Може, твій чоловік зіпсутий до краю і втрачено 100% надія на нього. І єдиний вихід – розвод. І розірвати порочний круг. Не спішіть розводитись. Не спішіть розводитись. Ця мисль не від Бога. Але візьміть хоч трошки відповідальності і тягару на себе. Християни, які хочуть за Ісусом на легке, глибоко помилитись. Візьми свій хрест і слідуй за мною. Дехто каже, що таке хрест. Ой, я би вас запитав, ви різні думки би сказали. То каже, доля така, правда, більшість із вас. Попалися. Хрест – це знаряддя страти. Це не доля. Це не доля. Номер один – хрест. Це є знаряддя орудія казні, хто не розуміє по-українськи. Бо я бачу, у вас таке змішане населення. Орудія казні. А хто з нас хоче нести орудія казні на собі? Ми ж хочемо гарно, так знаєте, собі налегке, припіває Царство Боже. Я сам не проти. Але наша обов'язок, хто сюди приходить, говорити речі, які відповідають Божому Слову. Бо чимало християн дуже глибоко помиляться. І прийдуть перед престол і скажуть, а ми думали. А що ви думали? Ви читайте, а не думайте. Є? А нам так казали? Що тобі казали? А твої мозга де? А твоя Біблія де? Тому я всюди кажу і сьогодні кажу. Тримайтеся Святого Писання. Читайте його щоденно, хоч потрошки. І молитовно. І ви будете бачити, як бадьорість Божа буде вливатися в вашу душу. І кругозір ваш про Боже милосердя буде розширятися. Ви будете захоплені ним. Бо ви це пережили на собі. Не тільки, коли ви були грішниками, а вже віруючі люди, не раз Бог, уже нам, віруючим людям, проявляє вам і мені своє милосердя. Він скоро не відкидає. Ні, він дорого заплатив. І він буде тримати нас доти в своїх руках. Каже, тростини надломно не доломить. Льна куряща не догасить. Боже милосердя є превише небес. Воно є в серці Отця. Його вичерпати ніхто не може. Но я не маю права його зловживати. Я маю ним дорожити. Я маю за це дякувати Богові. І я маю за це дякувати йому. Денно і нощо. Разом з псалмом. Дякуйте Господу. Добрий, бо він і навіки його милосердя. Народ Господній, не опускайте рук. Не вибирайте легких шляхів. Прийде день, коли стануть перед ним всі народи. І люди, які не проявили милості до інших, стануть по
по ліву сторону. Я був голодний. А де ми тебе бачили? А знаєте, чого вони не бачили? Бо сліпі були. Де ми тебе бачили голодного, нагого, що не вчинили одному, не проявили милосердя? Коли мати Тереза, піднімаючи нещасних бомжів і калік, які лежали у канавах Індії, підняла, по-моєму, 42 чи 43 тисячі. Вони їх мили, вони їх лікували, вони їм говорили про Ісуса. І один із них, вмираючи, уже в цьому приюті для людей нещасних, він сказав такі слова: «Я жив нещасною людиною і був, але я вмираю щасливою людиною». Він пережив Боже милосердя. Це милосердя він побачив в людях. Церква Христова має проявляти милосердя. Ви чуєте мене? Бо такий Небесний Отець, такий Його Син, такий Його Дух Святий, Дух милосердя. Хай ці чесноти Божі будуть у наших серцях. Надійтесь на Господа, на Його милість. Не відступайте, щоб вам сатана не шептав. Впирайтеся на слово. Шепче тобі сатана, Бог тебе не чує. А ти кажи: я знаю, відкупитель мій живе. Сатана буде тобі шептати: ти то-то наробив. Да, я наробив, я не виправдовуюсь. Я прошу милості, прости мене, Отче, во ім'я Ісуса, і нині будеш прощений. Чому нині день милосердя? Бо цей день приготовив для нас Божий Син. В ньому є явлене, повне, божественне ісцілення і милість для всіх людей. Якби вся Україна, я вірю, повернулася лицем до Бога, наша країна була б найкращою країною в світі. Європа хай сховається зі своїми цінностями, куди нині так дуже-дуже хочуть і так далі. Моє серце не лежить любим путем до Європи. Наші серця мають лежати з прямою дорогою до неба, а не до сходу, до заходу. Щоби Бог проявив. Давайте про це будемо дякувати Богові. І в цій молитві зараз ми подякуємо Богові за те, що Він проявив над нами милосердя. Но цього милосердя ще хватає для твого невіруючого чоловіка, для твоїх невіруючих дітей, зіпсутих до краю. Но над ними є Боже милосердя. Станем і подякуємо за це. Милосердний Господь, Ти зібрав нас, як курка курчат під крила свої, щоб зогріти кожне серце моїх сестер і братів. Без Тебе ми би замерзли. Без Тебе нас би розтерзали хижі звірі. Но ми сховані в тіні крил Твоїх. Алілуя! Твоє велике милосердя обновилося цей ранок 10 квітня 2016 року. Слава Тобі! Ми Тобі вдячні, Господь, що Ти сьогодні є між нами. Ти бачиш, скільки є тут ранених душ. Ти бачиш, скільки втомлених, скільки є сьогодні пригнічених, бо йде велика духовна битва. Поможи нам тулитися до Тебе. Поможи нам у ніг Твоїх схилятись. Поможи нам не відходити від Тебе, джерела живої води, і їсти цей хліб, бо Ти є хліб живий, що зійшов з небес. Ми віруємо, що Ти є наш Спаситель, Ти є Отець милосердя і Бог всякої правди. І зціли сьогодні кожне серце, яке є відкрите перед Тобою, яке на Твоє милосердя надіється. Боже, Ти Бог наш, Ти надія наша, і ми Тебе благословляємо. Вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякуємо, Михайло Степанович. Ми чули з вами слово про Боже милосердя. І перед нами зараз ще одна молитва, дуже важлива молитва. Молитва для тих людей, які сьогодні мають шанс пережити Божу милість
і відчути, що Бог прощає ваші гріхи. Прямо зараз я хотів би помолитися з людьми, які бажають покаятися перед Богом. Можливо, ви прийшли сьогодні перший раз на таке богослужіння. Можливо, ви вже не вперше в нашій церкві, але ви ще не каялися перед Богом. Можливо, ви падали, і ви потребуєте покаятися, як ви чули сьогодні. Божа милість не вичерпується. Навіть після падіння є шанс піднятися. Тому сьогодні там, де ти стоїш, на балконі, під балконом, можливо, в малому залі, в тебе є шанс прямо зараз сказати: «Боже, прости мене», і знати, Божа милість є явлена до тебе, ти можеш покаятися, бути прощений. Там, де ви є, будь ласка, для цієї молитви, якщо ви хотіли би сьогодні покаятися, щоб Бог простив ваші гріхи, почати життя з чистої сторінки, я вас запрошую, прийдіть, будь ласка, сюди наперед. Де б ви не були, з балконів, спустіться з балконів, з-під балконів, проходьте, з малого залу, піднімайтеся нагору, проходьте, будь ласка, бо це прямо зараз Бог стукає до вашого серця. Це Божа милість сьогодні простерта для вас, і Бог ще дав вам шанс життя. Сьогодні, в цей день, в день, коли ви можете примиритися з Богом, сказати найважливіші слова: «Боже, прости мене, Боже, прийми мене». Біблія каже, що ми всі грішні, нема праведного ні одного. Якщо ми станемо перед Богом на суд, ні один з нас не зможе виправдатися, бо гріхи наші, вони тяготіють на нашій душі. І чесна людина, чесна перед Богом свою совістю завжди признає: «Я грішний, я говорив неправильно, я думав неправильно, я робив неправильно». За свої гріхи ніхто не виправдається. Тільки один Божий Син, Ісус Христос, може сьогодні виправдати тебе, якщо ти скажеш: «Боже, я каюсь». Він простить, Він очистить, Він прийме тебе, Він помилує тебе, Він благословить тебе. Будь ласка, проходьте ще. Ми чекаємо буквально ще декілька хвилин для того, щоб всі люди, до чого серце сьогодні стукає Бог, могли покаятися. Не втратьте цього шансу, не втратьте цієї можливості, не втратьте свого заклику, який прямо зараз звучить, не в мікрофон, не з кафедри звучить, в серце твоє прямо звучить зараз заклик. Іди до Ісуса Христа, щоб примиритися із Ним і покаятися перед Ним. Якщо Бог стукає до твого серця, проходь, Він чекає тебе, Він жде тебе. Ми кличемо не в церкву, ми кличемо не до себе, ми кличемо до Бога. Яку церкву далі йти, вибереш ти сам. Але твоє сьогодні рішення – Богові сказати так чи сказати ні. Мій заклик – скажи Йому так. Ми будемо вже починати молитву, але якщо ви ще вагаєтесь, можливо, ви ще проходите, спускаєтесь, ідіть, будь ласка. Дякую, дякую. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Друзі, хто вийшли наперед, можливо, хтось ще проходить, приєднуйтесь сюди до нас. Я хотів би попросити вас, давайте ми зараз повторимо ці слова. Я тільки поможу вам молитись, але хай це буде звернення від вашого серця до Бога. Але щоб вас нічого не відволікало, просто закрийте свої очі, уявіть, що ви говорите прямо до Господа, і повторіться разом зі мною. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу, прости мене, очисти моє серце, очисти мою совість і зміни моє життя. Сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем і довіряю тобі все своє життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми помолимося за вас. Боже, ми просимо за кожну людину, яка сьогодні відгукнулась на твій заклик, яка сьогодні сказала слова покаяння. Благослови цих людей. Господи, я знаю, що прямо зараз ти прощаєш їх, ти очищаєш їхнє серце, їхню душу, їхню совість від тягарю вини і тягарю гріха. І, Господь, ми просимо, бережи їх в твоїх руках, тримай їх в своїх руках і доведи їх до вічності, до неба, щоб вони були з тобою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.